20:30 на годиннику в ефірі «UA Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. Хмельницька міська інфекційна лікарня отримала 20 тест-систем на виявлення коронавірусу. Проводити масштабну дезінфекцію ринків у Хмельницькому почали працівники ДСНС області. Сьогодні у Хмельницькій міській інфекційній лікарні вперше використали тест-систему на визначення коронавірусу. Про це розповіла головна лікарка закладу Оксана Піддубна. За її словами, у пацієнта, в якого підозрювали COVID-19, діагноз не підтвердився. Загалом сьогодні міська інфекційна лікарня отримала 20 таких тестів. Це благодійна допомога від однієї приватної фірми. Нам подарували фірма 20 поки штучок. Уже 19, бо ми один вже використали. Ми чекали хвилин 15, може 20, півгодини. Чи поступили, можливо, за державні кошти закуплені? Не було у вас? Ні одного, нічого, ноль. І не знаєте, коли будуть? І не знаємо, коли будуть. За словами Оксани Піддубної, у п'ятницю очікують ще 150 тестів, котрі придбані за гроші з міського бюджету Хмельницького. На них витратили 50 тисяч гривень. У Донаєвецькій ОТГ обмежили роботу усіх організацій, окрім продуктових магазинів і аптек. Про це розповіла голова Донаєвецької міської ради Веліна Заєць. За її словами, на сьогоднішньому засіданні було підписано відповідне розпорядження. Ми довели до відома наших жителів громади про те, що оголошення карантину є надзвичайно важливим, і ми маємо всі дотримуватися ряду першочергових заходів щодо забезпечення усіх комунальних установ, закладів нашої громади. Стосовно рекомендацій зобов'язано скасувати або максимально перевести наради на засідання в телефонному режимі або режим відеоконференції і припинити особисті прийоми громадян. Також запроваджено щоденний температурний скринінг персоналу, негайно відправляти додому на самоізоляцію всіх працівників, які мають ознаки гострих респіраторних захворювань. Веліна Заєць додає, з рекомендаціями були ознайомлені усі керівники Донаєвецької ОТГ. Також на розсуд під особисту відповідальність керівників рекомендуємо тимчасово призупиняти такі об'єкти загального користування, як незалежно від форм власності, де може бути присутність більше як 10 осіб. Мова йде про всі культурні розважальні заклади, дитячі майданчики, фітнес-клуби, тренажерні зали, спортивні майданчики, стадіони, магазини, крім, звичайно, продуктових та аптек, ресторани, заклади громадського харчування, готелі, бари, кафе. Ми попередили керівників закладів, установ, організацій, всіх підприємств про персональну відповідальність за виконання цього розпорядження згідно чинним законодавством України. Відзавтра у Хмельницькому усі торгово-розважальні центри, магазини, заклади громадського харчування, речові ринки закривають на карантин. Таке рішення ухвалили під час засідання комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, каже член комісії, начальник управління ЖКГ Василь Новачок. За його словами, працюватимуть лише продуктові ринки, супермаркети та магазини й аптеки. Також особисті прийоми громадян посадовцями Хмельницької міської ради до 3 квітня відбуватимуться в телефонному режимі або через електронне листування. Про це розповідає головний спеціаліст управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Наталя Воронка. За її словами, звернення можна залишати щоденно з 9 ранку до 18 години, в п'ятницю до 17, за номерами телефонів у Хмельницькому 76 25 33 або 70 37 82. В електронному режимі від сьогодні працює ЦНАП, закриті всі абонентські служби комунальних підприємств. Відзавтра у Хмельницькому починають дезінфікувати зупинки громадського транспорту, центральні вулиці, багатоквартирні будинки. Дезінфекцію хмельницьких ринків почали працівники ДСНС області. Обробляють території в рамках карантинних заходів з метою профілактики інфекційних захворювань, каже заступник начальника першої державної пожежно-рятувальної частини Олексій Паньков. Як це відбувалося, дивіться далі. Рятувальники провели дезінфекцію на території гуртово-роздрібного овочевого центру «Дубово» в обласному центрі. На території об'єкту може перебувати близько 7 тисяч людей, каже заступник начальника першої державної пожежно-рятувальної частини Олексій Пеньков. Було проведено дезінфекцію гуртово-роздрібного ринку «Дубово». Даний захід проводиться за зверненням місцевої влади та для профілактики вірусних захворювань. Цього на території ринку було оброблено спецрощином близько 8 тисяч метрів квадратних. На речовому ринку продезінфікували вулицю геологів. Загальна площа обробленої території становить 14 тисяч квадратних метрів, каже Олексій Пеньков. Проводиться це за допомогою засобу «Ланідаз-300», який використовується для дезінфекції.
і його ефект триватиме близько 7 днів. Дані заходи проводяться згідно звернення місцевої влади. Надалі, якщо такі звернення будуть до нас надходити, будемо сприяти. Контролювати якість дезінфекції ринків у Хмельницькому та області мають працівники головного управління Держпродспоживслужби, каже начальник служби Василь Грушко. Додає, необхідно закупити сучасні препарати, які не мають запахів. Ми можемо в якійсь мірі використовувати хлорне вапно, яке буде відповідно до методи готуватися, будуть витяжки з активним флором і відповідно до рекомендацій МОЗу, санепідемслужби, верніше лабораторного центру, ми можемо це використовувати як виключення в якійсь надзвичайній ситуації. Власник ринку зобов'язаний після завершення того торгового процесу забезпечити миття, прибирання і дезінфекцію території, на якій проводиться там торгівельна діяльність. В них в резерві має бути і дезінфікуючий засіб, і засоби прибирання, і засоби миття, і персонал, який має це робити. В місті продовжують дезінфікувати громадський транспорт та зупинки. Відзавтра розпочнуть дезінфекцію центральних вулиць міста та багатоквартирних будинків. Леся Боровецька, Тарина Шевчук, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. На період 16 березня до 3 квітня встановили особливий режим роботи суддів України. Про це Суспільному повідомив голова апеляційного суду Хмельницького Сергій Болотін. На даний час Хмельницьким апеляційним судом прийнято рішення призупинити позапроцесуальну діяльність, а саме проведення круглих столів, прийомів громадян, семінарів і тощо, що пов'язане з цими невідправленням правосуддя. На даний час судова система Хмельницької області, загальні суди працюють в штатному режимі, відправляють правосуддя. Однак тільки за виключенням цих заходів, які були наголошені. Як додає Сергій Болотін, по можливості утримуватися від звернення до суду та перейти на дистанційне отримання необхідної інформації. На даний час на наших сайтах, в тому числі і в Фейсбуці, на телеграм-каналі, на офіційному сайті Хмельницького апеляційного суду розміщені всі засоби зв'язку, як телефони, також електронні засоби зв'язку, пошта, відповідно до якої люди можуть звертатися і отримати повну інформацію, допомогу, а також консультації з тих чи інших питань, що стосуються безпосередньо діяльності суду і проведення процесів. За фактом виявлення несанкціонованого сміттєзвалища поблизу село Гвардійське Хмельницького району, поліція проводить перевірку. Про це Суспільному розповідає начальник Хмельницького районного відділення поліції Василь Пташчук. Нагадаю, рештки тварин біля села Гвардійське знайшли місцеві жителі. Подробиці – далі у сюжеті. Першим побачив таку знахідку місцевий житель Василь Фліс. Чоловік каже, з вересня 2019 року тут зробили сміттєзвалище, куди звозили різне сміття. Збирав гриби в серпні місяці, тут ще нічого не було. А в вересні вже пізно прийшов, то вже побачив, що була свалка. І в грудні місяці я звернувся до голови сільської ради, і я їй це говорив. Вона казала, ми будемо приймати міри, і які міри до цієї пори ми не бачимо. Ніякі міри не приймалися, так свалки як були, так і є. Свиней відходить. Свиней ці відходи звалені, є місця, великі машина привозить, які обвали, видно, з шкури сняті, обвали віддільно, зроблено це якийсь м'ясокомбінат. Бо це дядько не вивезе, бо він все на базарі продає. Там, де зараз купа сміття, колись була зона відпочинку. Хто і навіщо вивіз сюди рештки тварин, наразі невідомо, розповідає житель села Гвардійське Віктор Шантера. До мене подзвонив брат і сказав, що за селом є вивезена купа костей з-під тварин. Тут між Немичинцями і селом Немичинці, селом Гвардійське, є дорога доставка, як ми називаємо, степ. Тут є ставок, лісок, відпочивають люди, приїжджають літом покупатися. І навесні виявилися неприємні запахи і виявили купи вивезених скелетів костей з-під свиней. Ну і тут хочемо це питання вирішити, щоб це утилізувати, якось порядки навести. Працівники поліції Хмельницького району зафіксували факт несанкціонованого сміттєзвалища у селі Гвардійське, каже начальник Хмельницького районного відділення поліції Василь Пташчук. Відібрали звернення в людей, вони написали заяви з проханням встановити, хто це зробив, це стихійне якби кладовище тварин. На даний час матеріали зареєстровані у журналі єдиного обліку
проводиться перевірка, нами проводяться заходи щодо виявлення і встановлення осіб, які це якби вивезли і організували це кладбище. Якщо дані особи будуть встановлені, буде вирішуватись питання про притягнення їх до адміністративної відповідальності. Рештки тварин відправили на дослідження у лабораторію, каже начальник Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Василь Грушко. Ми відібрали там рештки тих кісток і відправили в лабораторію на дослідження, щоб виключили африканську чуму свиней. Я не можу вам зараз на 100% сказати, що була зустріч з головою селища чи ОТГ, але команда така районному управлінню є – зустрітися, обговорити ці питання, наскільки можна врегулювати цю ситуацію, можливо, знайти винних і впорядкувати те сміттєзвалище. Якщо воно не санкціоноване, воно має бути закрите і не має права ніхто туди вивозити. Згідно закону України про відходи, контроль за ліквідацією несанкціонованих сміттєзвалищ здійснює орган місцевого самоврядування, каже заступник директора Департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької обласної адміністрації Руслан Якубаш. Надають відповідь, якщо вони встановлять тих чи інших власників відходів. Власник відходів має ліквідувати стихійне сміттєзвалище і відновити земельну ділянку, якщо було нанесені збитки або шкода. У разі невиявлення власника відходів, орган місцевого самоврядування має вжити вичерпних заходів щодо ліквідації стихійного сміттєзвалища. Голова гвардійської ОТГ Тетяна Нетреба від коментарів Суспільному відмовилася. Андрій Гумений, Неля Шпулак, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!